Куди дівати сміття? Питання, яке в гірському селі Колочава намагалися вирішити багато років поспіль. Адже місць для сміттєвих полігонів тут фактично немає. Тож побачити купи відходів на берегах річок було звичним явищем. Та вже за кілька місяців ця проблема залишиться в минулому. В рамках проєкту секторальної підтримки у нас буде закуплений автомобіль, сміттєвоз, новий, сучасний, 16 кубічних метрів. Буде закуплена мобільна сортувальна лінія і буде встановлено декілька, майже десяток пунктів для збору відсортованої вторинної сировини. Розвивати громаду тут навчились завдяки участі у різноманітних програмах та проєктах. Питання утилізації твердих побутових відходів не стало винятком. Конкурс ініціатив місцевих карпатських громад, котрі проводила Асоціація Євроінтеграційних Карпат Україна, громадська організація «Екосфера» наша закарпатська, виграла грант, і в тому гранті Колочавська громада отримала прес. І відсортований пластик ми зможемо ще пресувати. Тому до цього часу у нас в основному забрали без проблем лише скло, а тепер дуже надіємося, що зможемо відправляти з території села і пластик. Для того, щоб розмістити прес, ми будуємо майданчик і підводимо електрику. Зараз першочергове питання – привчати місцевих до сортування відходів. Окремо скло, окремо пластикові пляшки. Таких контейнерів для роздільного збору сміття в Колочаві встановлено близько півсотні. Однак на цьому тут зупинятись не збираються, і вже в найближчі місяці їх буде в рази більше. Завдяки таким контейнерам для роздільного збору сміття із загальної маси побутових відходів будуть виділяти придатні для подальшої обробки. Якщо люди будуть сортувати сміття, то за нього платити не будуть, його приїдуть і заберуть. Проблема вся в тому, що ми ніяк не можемо звикнути до того, що треба газдувати по-новому, по-сучасному. І зовсім небагато зусиль треба перекласти, щоб вдома відсортувати сміття. Пластик до пластику, скло окремо, а все решта, органіки ж в селі немає. 99% господарств мають, підсобних господарств мають худобу, органіку поїдає худоба. Сортувати сміття в Колочаві легко, напрочуд. 90% нашого населення села Колочаво-Негриві – це люди, в більшості заробітчани. Люди, які працюють в Європі. Що таке сортування сміття, де ставити пластик, де ставити скло, де папір ставити, як сортувати. Усі навчені. Люди культурні, навчені, люди розумні. У нас не буде проблем з людьми, це 100%, того, що люди пройшли Чехію, Італію, Англію, Германію, всю Європу. Сортувальна лінія тут з'явиться вже навесні. Однак не менш важливе значення для вирішення сміттєвої проблеми має і свідоме ставлення до питання утилізації твердих побутових відходів і самого населення.